11 верб та 10 платанів. Саме такі дерева посадили на березі річки Турія у Ковелі. Таким чином місцеві урядники озеленюють територію поблизу стадіону «Локомотив». Тиждень тому на цьому березі було наведено лад з допомогою нашої громадськості, працівників, управлінь та відділів міської ради. Тож напередодні ділянку площею 4,5 тисячі метрів квадратних прибрали і підготували до висадження дерев. До слова, озеленювали зону в рамках безстрокової акції ініціативи міського голови Ігоря Чайки «Три нові дерева замість одного зрізаного». В перспективі в рамках безстрокової акції, яку я започаткував, «Три дерева замість одного», ми плануємо висадити тут і червоні клени. В такий спосіб ми зробимо наше місто більш зеленим, у ньому буде більше свіжого повітря, затінку та умов для того, щоб милувати око ковальчани, тих, хто є гостем або туристом в нашому місті. До слова, на вербах, платанах та червоних кленах зупинятися не збираються. Найближчим часом на березі Турії посіють газонну траву. Все для того, аби тут була повноцінна, красива, зелена зона, де зможуть відпочивати ковальчани та гості міста. Ангеліна Гущина, Олег Гаврищук, 12 канал.